Так вот, скажите, пожалуйста, это, как говорит Лещенко, это вас считают внутренней оппозицией, либо реально хотят затянуть дела, либо видят вас конкурента на пост, скажем, генерального прокурора или другой руководящий пост? Тут, певно, треба зробити такий відступ невеличкий в історію, скажімо, розвитку прокуратури, коротко, яка призвела до того стану речей, які відбуваються в прокуратурі на теперішній час, і такий низький рівень довіри до цього органу. І часто цілком справедливий. Прокуратура по Конституції – це є незалежний орган, який здійснює нагляд за додержанням законів. І саме це основний принцип, який мав би відстоюватися керівництвом Генеральної прокуратури. Однак протягом 20-26 років розвитку прокуратури на перший план виходило призначення на посади не за професійним принципом часто, а саме за принципом відданості керівництву. Інші ж працівники часто, які не виконували вказівки керівництва, в тому числі, можливо, і незаконні, вони тим чи іншим способом видавлювалися з системи. Для прикладу, тобто я з 2004 року працював в Генеральній прокуратурі на посаді слідчого. Часто слідчі, які не виконували вказівок незаконних керівництва, вони звільнялися з посади. Який спосіб? За 10 років на посаді слідчого відбувалося 14 реорганізацій головного слідчого управління. Це ситуація яка? Тобто змінюються два слова в назві структурного підрозділу, всі виводяться за штат, призначаються на посади ті особи, яким керівництво довіряє, інші, які не виконують вказівки, вони або переводяться в інші підрозділи, або звільняються. І таким чином можна було вирішувати провадження, про закриття проваджень, про нерозслідування проваджень стосовно корупціонерів, стосовно високопосадовців. І знову ж, бачачи цю ситуацію зсередини, в першу чергу, коли призначили мене начальником управління спеціальних розслідувань, основне завдання для себе я якраз побачив в тому, щоб стати захистом для слідчих, які здійснюють розслідування кримінальних проваджень про злочини, вчинені під час Майдану, і злочини, вчинені колишніми посадовцями. З тим, щоб слідчий залишався наодин з кримінальним провадженням і з кримінально-процесуальним кодексом, щоб ніхто не зміг його давати йому незаконні вказівки. Відстоюючи якраз ці принципи у своїй роботі, я для себе так і розумію, що це стало саме тим поштовхом, яким я зіштовхнувся відношенням керівництва до себе, тому що було неодноразово, скажімо, намагання спрямувати розслідування не зовсім в тому напрямку, не зовсім стосовно тих людей, непритягнення. Разом з тим відстоювали ми закон із дотримання його саме у розслідуваннях з тим, щоб досягти результатів, які очікує суспільство. І повідомляли підозри тим же ж особам. Справи рухалися до логічного завершення. І в цей час, знову ж починаючи, ситуація загалом вона починалася ще з середини минулого року. Ще тоді створене управління з розслідування злочинів, вчинених працівниками правоохоронних органів, яке було, почало існувати в квітні 2015 року, воно було створене для розслідування фактів умисної протидії розслідуванню злочинів на Майдані. Однак ці факти залишені були в стороні, вони стали займатися слідчими управління спеціальних розслідувань і прокурорами, які здійснювали нагляд. Тоді ж випадково у вересні місяці ми отримали документ про те, що готується повідомлення про підозру прокурору, який здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні про вбивства на Майдані, в якому фіксувалося те, що він не своєчасно повідомив про підозру. Коли всім відомо, що підозра повідомляється не в той чи інший час, а виключно на підставі зібраних доказів.
Звертаючись цими питаннями до керівництва Генеральної прокуратури, що відбувається? В той час, коли я прошу сприяти розслідуванню, усувати перешкоди, за спиною відбувається розслідування стосовно слідчих прокуратури. Це ніяким чином не сприяє якості розслідування. Поясніть, що відбувається, що розслідується. Мене запевняли про те, що нічого немає. Тобто ніхто стосовно вас нічого розслідувати не буде. Однак, не дивлячись на ці запевняння, розслідування ці продовжувалися. І в наступному відбулася дійсна ситуація, коли мені запропонували піти прокурором до Львівської області, але формулювання було наступним чином, що дійсно, коли я сказав, що я не бачу на даний час підстав, тому що, в принципі, ми на півдорозі, необхідно завершити ті кримінальні провадження, розпочаті нами, тобто відмовився, то мені сказано було, що ми до вас добре відносимося, але так як ми до вас добре відносимося, то краще йдіть туди, тому що на цій посаді ви все рівно працювати не будете. Чому не буду? Тому що у вас погані результати. Можна конкретніше сказати, тобто які результати. А от загалом ми вважаємо, що це щось не так. І після моєї категоричної відмови в наступному було теж намагання знову ж таки дати якийсь посил про те, що є негатив. На ініційованій мною нараді про те, що знову ж активізувалось розслідування стосовно слідчих нашого управління, стосовно мене в тому числі, зареєстровані провадження, яких фігурують, як не прізвищем, а за посадою. Я ініціював цю нараду, і на цій нараді відразу мені вказується на те, що ви працюєте неналежним чином. Не вказуємо. Поясніть, в чому саме? Відповідь наводиться, що ось є стаття про те, що Ян Томбінський сказав, що є неналежне розслідування. Я кажу, то Ян Томбінський, певно, краще знає, ніж ви, як розслідується провадження. Якщо ви хочете, дійсно хочете усувати недоліки в розслідуванні, то ви повинні назвати перші, другі, треті причини, щоб ми їх могли усунути. Однак цього названо не було, а відповідь на запитання, що розслідується, поясніть, в чому є злочин, нам було сказано, це не ваша справа, але якщо ви не будете давати їм відповіді, то ви будете притягнуті до дисциплінарної відповідальності або знову ж таки звільнені. І моє тверде переконання, знову ж, це є намагання повернення, так би мовити, до старої бюрократичної системи прокуратури, коли керівництво могло за рахунок того, що мати вплив, тиск на слідчих, на прокурорів, могло приймати будь-які рішення, які були вигідні їм, а не закону.